Микола Андрієнко, кум загиблої, того вечора завітав до Осадчих, щоб віддати рибу, бо сам є затятим рибалкою. У дворі помітив рух за вікном веранди. Гукнув родичів, а коли не почув відповіді, збагнув. В хаті злодій. Я його за руку ж тяну, він упирається. Куякав, зараз міліцію визиваю. Він тільки цап мене за руку. Я його навіть хотів укусити, чи укусив, воно мгновення було. Він вириває вікно і з вікном летить на мене. Слідом за вікном вискочив у двір і сам злочинець. Пан Микола не став його переслідувати, а викликав міліцію. Він тоді не знав, що його куми вже немає серед живих. Вона зв'язана була, і у неї хустинка була на голові, так і рота так затягнули, що аж як наче то удила на коні затягнути, страшне, здорово дуже затягнути. Любов Миколаївна працювала за фермою. Щовечора одним маршрутом їхала додому велосипедом. Саме там її зустрів зловмисник. Коли я взяла в руки лікарське заключення про смерть, я чуть не впала сама. Тому що в лікарському заключенні написано, що людина від серцевої недостатності померла сама. І у власному господарстві. Там не було сказано, що людина зв'язана була. Іде ж у власному господарстві, якщо це ж не власне господарство. І неізвісно, де вони її ще в'язали і откуда вони її тягли. У будинку нічого не зникло. Злочинець не зняв навіть золоті прикраси жертви. Намагався лише відкрити залізний сейф. Воно питалося і сейф навіть. Не то, що відкрити, бо ключі не знали вони. А видно, щоб подигнути трохи. Там на сейфу стояли дочки відеокамери. Нічого не зайнято. Це свій фотоапарат. Ну, він старий, ну все одно лежав там у залі. Тож нічого. Колеги та сусіди згадують Любов Миколаївну лише теплими словами. Кажуть, конфліктів з нею не пам'ятають. Ну і чоловік гарно заробляє, він же там у тому. Ну, і старяються, же хазяйство, дві корови, і все. Ну як? Ну, якщо люди не п'ють, не гуляють, значить у їх усе є. Якщо хто такі лодарі, от їх завидьки беруть. Дуже хороше. Ми з нею проробили все время. Я не один рік з нею працювала. Були робочі моменти, були нав'язки якісь, ми залишали все це на місці. У мене проблем з нею не було ніколи. Це дорога, якою щодня їздила з роботи загибла. Скоріше за все, це такою мотузкою була зв'язана жертва. І, можливо, тут таких вірьовочок багато, тому зловмисник, плануючи свій злочин, мав побачити таку річ і взяти її з собою. У Боронському райвідділі міліції, де проводиться слідство, відмовляються будь-що коментувати. Тому звертаємося до обласного управління, адже до висновків судмедекспертизи багато запитань. Чому, наприклад, у графі «смерть настала внаслідок» значиться захворювання, а не напад з метою вбивства? Чи не збирається міліція закрити цю справу? В мене нема повноважень, аби прокоментувати висновки спеціалістів, які робили цю судово-медичну експертизу, але я хочу сказати, що по даному факту міліція розпочала одразу два кримінальних провадження за статтею 115 – це вбивство, і статтею 187 – це розбійний напад. І зараз вживає всіх заходів, аби встановити місце знаходження і затримати зловмисника, який скоїв цей злочин, аби покарати його належним чином. Канал АТВ чекає на результат розслідування. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, Валерій Коваленко, АТВ.